вийти з саможулицьких можливостей, здатні тільки справжні таланти. Двоє богатирів – Алачін та Гусейн – навежаться на смертельні трюки. Я триматиму горлом 55 кілограмів, а мені затиснув в живіт вила, які не робив ніхто в світі. Вони потрясаючі. І в їх руках буквально життя. У першому прямому ефірі. У вас такого не було? От мені цікаво. Перед твоїми очима відбудеться міжнародна сенсація. Україна в катусі. Такого ти ще не бачила. Таланти наживо.